Зворотня адреса або поема проводу. Два епіграфи. Один із Шевченка. Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались. Другий. Із першого послання апостола Павла до корінтян. Хоч би я говорив усіма людськими і янгольськими мовами, та не мав би любові, то був би я міддю дзвінкою або кимвалом брискучим. І ми повернулись. Уже не курилося згарище. Репіло в повіках от сохлих, збужавілих сліз. І ворон злітав, і кричав щось немов би «Товаріщі!» отчайним, придавленим криком, як ті, котрі бачать обріз наставлений. Десь між руїн шурхотіла сполошно хода утікаючих звірів, був світ, як пательняний спід, земля розволочена, наче жона чужоложна, з-під ніг нам сучила, мов пасоку, яловий піт. З устиглих чавунок тягнуло снітявим і трупним, луна відзивалась на брязк, ніби мала цей звук на слуху. Трусив сіродивий у рам'їй присохлому струп'ї і щось мускотав про козацтво, наставивши жменю суху. Ніхто не виходив із хлібом, ніхто не прохав нас до чарки, а замість дітей, ну й прудкіш, ухопивши тропи, до нас дибуляли на викидні схожі почварки, іначе наляті водою світилися їм черепи. Та ще гробацюги, обкурені чортополоху, роз'ярені аж на загривках ставала їм шерсть, а ще й докопаємось, бля, до великого льоху, плювали в долоні і вганялись лопатами в персть. І взяв же нас жаль, ой, узяв же нас жаль, аж відринув рум'янець одлиць. І кликнули ми в мертві сліди, що ми ж вам заплатим, а ви ж нам станцюйте в країну, якої ми так сподівались, ідучи сюди. Такої, щоб горда, щоб випростом з княжого корзна, откинувши дергу в Софію, з саней, по сніжку, такої, щоб ждала вірненько і кохала не спорзно, а так, як душі б вишивалось стіпком по стіпку, червоним і чорним, а ще, щоб гетьмани, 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 щоб коні ржали і брящали шаблі, і Бог вам віддячить за всі повзунці та батмани, за всі живосильні колінця по товченім склі. І брязнула враз, чи у віко, чи в камінь лопата, спорснувши по жовтому глею в розкислих грудках. І браві мальчики, вибачте, хвацькі хлоп'ята, підваживши віко, явились на ризик і страх. Чортком з табакерки, навприсядки ще й вихилясом. Такі ж чорновусі, що грець же ж тобі не трують. І сльози лились, як буває хіба за шинквасом, коли, прогулявшись до цурки, облапуєш пісню за грудь. Мили шаровари, здіймаючи вітер червоний, мелькали сутани, плескали путани, скакали амвони, і ржали шаблі на всі тони, і дзвони дзвонили, і ржаві, і гнали поетів Платони до дідька з цієї держави. Польські ринки, американські дрінки, пілати, дипломати, уся Європа тут.
Рожеві окуляри і лярви за доляри, червоні шаровари метуть, метуть, метуть. А мати-сиротина римується із тином. А на тім тині мина сидить і награє на банджо жовто-синім. Здорові скурові сини, хотілисте в країни? Оце ж вона і є. Що на старшому, на пальце здьору, і міняти шкуру і мені впервой. А молодого, о, дай реки тьогора, несуть з розбитой головой. Ой, гоп-гоп-гоп-гоп, лізе п'яний хлоп-хлоп, що ти лезеш, ти жлоб, по дорозі чорний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. Отвалій, попід мостом-мостом пливе риба в Бостон. Я люблю того ковбоя, що високий зростом. Гоп-гоп-гоп-гоп, суне шляхом хлоп-хлоп. А за ним Нісан, а в Нісані сам, сам пан, сам хазяїн, чхнуть в Москві, а ми навзаєм і задком, і передком, чирай провід, чирай ком, ом. Медитуєте, ребята? Медитуйте. Зараз знати, що поет, еч, очі світяться. Тільки свічечку при тім таки задуйте. Хай нічого нікому не привидеться. Хай вам молодесеньким, чистесеньким, косу вслід ніхто непевний не позиркує. Наше діло, знаєте, не пісеньки, пахне сіркою. Пахне сіркою? Ні, стиркою із забльованих столів. Пахне відришкою з гірклою в смерть налиганих козлів. Пахне так, мов смалять бороду на чортячий перекур. Пахне прілим, пітним смородом щільно злежаних купюр. Пахне пихою і жадобою, як з розбитих бовтюків. Пахне людською худобою, лепом вилислих боків, хтиво-хлялим, хлипко-чирявим, в мокрих виразках заглисть, підцяцьковано ганчір'яним, огламуреним аж млість. Пахне кров'ю з ран загноєних, всолоділим їх теплом. Пахне грішним тілом ноєвим, вічним хамовим живлом. Чи хтось іще пише останні уступи із книги Содому? У вікні обкипілим морозом чи десь іще свічка стоїть? Прости нас, о Боже, нам просто хотілося додому, до того, який ми наснили за кілька століть. Куди ж нам тепер? Погорільцям, скитальцям з саквами. В які небеса нам гугнявити звуком пустим, що вже лиш за праведних всіх, офірованих нами, ти б мав щадити цю землю, коли не спасти. Шерхнем губами, прости своїх учнів і мучнів. І сухо, як в дерево, завчений цюк чолобить. Ми ж міддю дзвінкою були і кимовалом брязкучим. Не з нашим запалом румовище це возлюбить. Ми, може, й придатні, хіба лиш, на курси просодій. Хотіли ж, як луч, не вийшло, звиняйте. І от, як снігом покрови, схитнуло повітря і сходом, і вхлипнула свічка вогонь у вузковий пожмаканий рот. І з пустки під'їздів, і з темряви вийнятих вікон, з ненадбаних добр і уже не написаних книг, урвавши молитву на жизні грядущого віку, стинаючи простір
наскрізним двихтінням великим відходять останки розбитих шеренг. Наближається сніг. Відходять смішні екс-герої, повії, харцизи, пієти. І предки, що встали з могил, і повстанці в кривавих бинтах. Тінь вершника спиниться, тінь румака напоїти з прогірклих поліських криниць на отецьких ґрунтах. Учивал і повзком, піхтурою і в кріслах-каталках, димить над землею, і очі, мов шлях, порошить. А все, що позаду лишаємо, ет, озиратися жалко. Геть чисто, покриє снігами, забілить і тим розгрішить. І потім якийсь гуманоїд, насупивши горбики в древності брови, відхаркне і вкарбує плювок в опромінений лід. Жили тут одні, не везло їм, понімаєш, на провід. Ото й погибоша, як ті, сперед тисячі літ. Почухає сяючи тім'я без сліду заросту, та ще мимохідь подивується, наче в вісні. Вздовж цілого шляху, увиш, чоловічого зросту, немов телеграфні, постали стовпи соляні.